І про історичну подію, до якої причетні українці. Вперше в історії космонавтики приватна космічна компанія запустила ракету з астронавтами до Міжнародної космічної станції. Ракета-носій «Фалькон» з кораблем американської приватної аерокосмічної компанії SpaceX мільярдера Ілона Маска з другої спроби успішно стартувала з космодрому на мисі Канаверал у штаті Флорида США. НАСА розцінює запуск корабля з астронавтами як ключовий крок до відновлення пілотованих космічних польотів з американської території після багаторічної перерви внаслідок закриття програми Space Shuttle у 2011 році. З 2011-го НАСА платить Росії за транспортування американських астронавтів до Міжнародної космічної станції. Плата за космічне таксі – 82 мільйони доларів на одну особу, тож відтепер послугами росіян американці вже не користуватимуться. Ну а запуск у космос корабля Ілона Маска, за яким спостерігав увесь світ, не обійшовся без українців. Наш земляк займався розробкою всього програмного забезпечення для польоту. Українець Олексій Пахунов з Житомира був відповідальним за успішну посадку у «Фалькон» ще у 2015 році. Зараз він працює старшим розробником програмного забезпечення у групі SpaceX. Посада українця в компанії Ілона Маска називається «Розробник звичайний, але досвідчений», тож пишаємось.